Біля костьолу святої Варвари католицька громада Бердичева зібралася разом, аби схилити голови у подяці до Ісуса Христа та взяти участь у найголовнішому обряді усіх християн – святому причасті. Подяка на грецькій звучить як Євхаристія, тож саме в євхаристійному таїнстві віряни віддавали честь Господу. На останній вечері перед стражданнями він зібрав своїх учнів і наказав, аби ті їли хліб та пили вино. Перше приймало сутність Христового тіла, друге – його крові. Скуштувати Ісусової плоті та крові, тобто причаститися, має кожен християнин, котрий прагне спасіння. Сам Господь наказував робити це, аби мати у собі життя. Приймаючи у себе тіло та кров Господню, людина приймає у себе Ісуса. Я думаю, що найбільша правда, яку цю урочистість нам відкриває, це те, що Бог нам подарував не щось, а Бог нам подарував самого себе. Тобто більшого дару людина не може дати. Ми робимо різні подарунки, правда, але коли людина дарує, ну, напевно, людина навіть не в змозі так подарувати себе, як подарував нам Бог, тому що Бог нам дарує повністю самого себе. Людина може в своє серце прийняти живого Бога. І це є знак, що ця любов Божа до кожного з нас є безмірна. Дар Євхаристії, навчають священники, є найбільшим Господнім даром людині. Він подарував їй не хліб чи силу, він подарував самого себе. Справжньому християнину Ісус не подарує лише одного – того, що може хоч якось нашкодити. Свято Євхаристія, окрім усього, є святом святої літургії, святом меси. На них має лунати подяка Богові. Думаю, що в нашій парафії тут ми, бердичевляни, можемо бути вдячні Богові, насамперед за те, що ми маємо Євхаристію, маємо святу службу. І це, що ми маємо, не маємо віднедавна, але мали весь час. Бердичів мав таке щастя, що навіть незважаючи на гоніння, на тяжкі часи, люди завжди мали тут можливість перейти на службу Божу. З невеликими перервами, відносно невеликими перервами, які були в часі цих гонінь. Чому? Тому що в Бердичеві завжди були священники. І ця подяка сьогодні, яку складаємо Богові, складаємо в рік священства, який завершується. Кожен, хто прагне пізнати таїнство Євхаристії, не має тримати гніву у серці, говорить владика. Людина повинна примиритися, попросити пробачення і вибачити сама. Аби жити, людина потребує їжі. Душа людська також потребує підживлення. Саме святе причастя є головним засобом підтримки душевних сил людини. Регулярно вдаватися до нього значить бути здоровим фізично і духовно. Життя – то подорож. Символом того, що Бог присутній у житті кожного, є євхаристійна процесія. Під знаком хліба і вина її учасники несуть Ісуса Христа. Якщо життя мійте з вірою у нього, то у довгій нелегкій подорожі Господь обов'язково підтримає і захистить. На шляху від костелу Святої Варвари до кляштору босих кармелітів учасники процесії зупинялись, аби послухати уривки з Євангелія, в яких згадується таїнство Євхаристії та вкотре подякувати Ісусу за безцінний подарунок. Я бажаю всім мешканцям Бердичева Божого благословіння і дару віри, тому що цей дар віри дозволяє нам відкрити Бога в нашому житті і йти разом з ним. А це є дуже важливо для того, щоб ми могли переживати це життя.